Завелася фітофтора на томатах і не знаєте, як боротися? Купуєте квадріс, а він не працює? А я вам поясню чому. Тому що квадріс – це системний препарат, фунгіцид. Ним потрібно працювати по томатах, коли ще немає хвороби. А вже коли вона є, квадріс вам не допоможе. Потрібно купувати препарати контактної дії або трансламінарної. Ще є комплексні, системно-контактно-трансламінарні. От вони вже допоможуть. Як проявити фітофтору? Фітофтора – це коли під листом йдуть такі чорні спори гриба. Це фітофтороз. Зверху листочок сохне, знизу вони такі спори. І от потрібно під листом вже працювати. Перший препарат, який я знаю, це Роман Топ. Другий – Медіан Екстра, це контактної дії. І Редоміл Голд. Вони дуже добре працюють. Можете їх чередувати. Звертайте увагу на термін очікування. Дякую за увагу. Пока-пока.